Різдвяні пряники у формах різьблених ще у 18 столітті днями готували працівники Закарпатського краєзнавчого музею. Форми незвичні, таких вже давно не знайти. Не просто різноманітні фігурки, а й справжні витвори мистецтва. Стерли пил із старих рецептів і вирішили самі показати чи спробувати по цих формах відтворити ті пряники, які тоді колись пекли. Форми ці, значить, вони спочатку... Тут треба відмітити, що золотарі робили форми. Вони робилися з металу спочатку. Але там, якщо ми подивимося зблизька, так гарно пізніше з'явилося дерево, дерев'яні дошки. І це як відбивали на цих дерев'яних дошках. Свої пряники разом з формами сформували у святкову різдвяну експозицію. Тут і фотозону для туристів облаштували, і стародавній рецепт медової імбирних розсекретили. Рецепт дуже простий і смачний. Борошно, сіль, мед і спеції. До свята підготували і внутрішній дворик замку, облаштували патріотичну фотозону, а в центрі двору вперше встановили живу ялинку. Ми працюємо кожного дня, крім понеділка, з 10 до 17 години. Ну і ми відкриті, щиро запрошуємо всіх відвідати нас. Ялинку нам подарували благодійники. Це ще відбулося до католицького Миколая, ми її вже тут встановили. Ну, тобто з того періоду вже ялинка доступна для всіх. Ми дуже дякуємо всім тим, хто долучився до такого гарного подарунка і для нас, і для людей, і для містян, і для туристів, ну і для всіх запрошених. А ще тут грає легка різдвяна музика. Туристи вже оцінили святкові приготування музейників. Свята цього року у всіх, скажімо так, з такою долею смутку, але з вірою в перемогу, тому що часи важкі. Ну, і дуже, дуже радує, коли є така можливість, що побачити ялиночку, особливо дітям, яка світиться. Ну, намагаємося відшукувати такі оазиси святкові для того, щоб дітям якусь радість принести, тому що діти, попри все, вони повинні мати свято. Працівники Ужгородського замку сподіваються, що буде й трохи зможуть розважити жителів у нелегкі часи в країні.